Эти глаза напротив калейдоскоп огней. Эти глаза напротив ярче и все теплей. Ця пісня «Эти глаза напротив», вперше виконана Бадзинським у 1970 році, одразу стала шлягером і візитівкою співака і зберегла свою популярність і дотепер. Хоча для Ольги Сташко найулюбленішою стала східна пісня. Я его не видела по телевизору, я его никогда не видела, я его только слышала по радио, делала всегда громче и всегда, вот если прохожу по улице и с какого-то окна звучит его песня, то есть я останавливалась, замирала. И для меня уже опаздываю, не опаздываю, я должна была послушать. На сегодняшний день, если плохое настроение, включаю его любую песню, особенно «Марш десантников». Существует легенда, что Валерий Бадзинский пел только лирические песни, никакой патриотики не так далее. Это не совсем так. В частности, на одной из пластинок, которые здесь представлены, запечатлена совершенно замечательная песня «Марш десантников». Представьте себе, «Марш советских десантников», который поет Бадзинский. Я вернусь туда, где в небе ждет меня моя звезда. Но десантником в душе отныне я. Організатори експозиції, присвяченої 75-річчю Валерія Бадзинського, мали на меті ще раз нагадати одеситам про їх знаменитого земляка, якого протягом кількох десятиліть обожнювали радянські меломани. Але в Одесі існує лише одна пам'ятка про нього – меморіальна дошка на будинку, де він народився, на Дворянській, 33. К великому сожалению, в Одессе каких-то реальных, серьезных, достоверных материалов крайне мало. Приходится пользоваться отчасти слухами, отчасти легендами, короткими какими-то воспоминаниями, искать какие-то записи, искать какие-то истории. Поэтому мы хотели вот как-то сконцентрировать это все. А где еще, как не в музее звука? До експозиції увійшли фотокопії фотографій зі співаком, платівки з піснями Валерія Бадзинського, які, до речі, зараз важко відшукуються. Цікавий експонат – лист однокласниці співака, в якому вона згадує, яким був Валерій Володимирович у юності. Та найціннішим експонатом експозиції організатори вважають комбік. Це комбік Бадзинського лично. У нього навіть ззаді є автограф. Так. Уже когда был, не работал на сцене, он приехал сюда, он жил в 33-м новом коммуне. Он его продавал на Староконке. И знакомый нас Боря Мамин выкупил. И он принес сюда его. Он был у него дома очень долго, потому что это было где-то в конце 80-х, начало 90-х. А ще в експозиції представлені види мікрофонів, з якими Бадзинський любив виступати. Звичайно, це приклади радянської промисловості. Хоч і заробляв гроші, але в то час купити хороший фірмовий мікрофон невозможно було. Совдепі, совєтська власть не розрішала, пойте в свої. І він співав, і його спів заворожував, навіть через радянські мікрофони. Наталя Браславська, Борис Мисливцев, «Факти».